минулому випуску ранкової мандрівки наша Тетяна вирушила у плавання і показала лише частину красот нашого міста. Пейзажі неймовірні. Капітан поділився власними історіями, пов'язаними із місцями, які ми пройшли. Сьогодні наш журналіст продовжує подорож, але вже не як пасажир, а як капітан. Чи вийде довести весь екіпаж до кінцевої зупинки? Отже, милувалася краєвидами рідного міста, але через деякий час Тетяні вже стало нудно. Душа бажає пригод і адреналіну. Тож вона випросила собі штурвал. Капітан Сергій радо погодився навчити керувати, бо в нього з'явилася хвилинка відпочинку. Він ще не знав, що так легко потім штурвал Тетяна не віддасть. Крутити треба чи вправо, чи вліво. Ну що? Сюди тебе треба. Вмикаємо Шумахера. Попереду стоять бочки, мішки. Бачиш? Так. Ось на них. Так. А ну пробуй ловити вправо. Крути, так? Так. Все вправо. Ого! Ну, а важко? Екіпаж був вражений, що яхта так швидко прийняла нашу журналістку, наче все життя цим займалася. Недарма кашкет капітана подарували. З цього місця звичні краєвиди приймаються інакше. Тут можна вирішувати підійти ближче, щоб роздивитися, або пройти повз. І такий заряд адреналіну та позитивних емоцій – саме те, що потрібно після важкого робочого дня. Але вже через півгодини Тетяна потребувала відпочинку. Штурвал передала капітану і пішла в каюту. Здається, після такої подорожі будь-хто захоче мати таку яхту-квартиру на воді. Ах, мрії! Ось подорож і завершується. Вже підходимо до причалу. Тетяна, як капітан, вийшла на ніс судна і намагається допомогти пришвартуватися. Але поки що тільки поглядом. Висновок такий, якщо хочете максимально познайомити з Миколаєвом родичів та друзів з інших міст, то така прогулянка – те, що треба. Та тільки орієнтуйтеся на погоду, бо осінню прохолоду наша Тетяна відчула на собі.